У кафедральному соборі Різдва Христового Православної Церкви України освячення великодніх кошиків розпочалося о 12-й годині. Через дощову погоду воно відбувалося у храмі. Щороку Пасху тут освячує тернополянка Юлія Соколова. Все, що треба, то я все вложила сюди. Я кожен рік хожу. На освячення кошиків прийшла Ольга Шахін. Вона розповіла, як відзначатиме цьогорічний Великдень. Ми поклали з дівчатами у Галицькому коледжі для всіх, хто потребує пасочки, а сьогодні в мене в кошику тільки Пасха. З надією у майбутнє, з надією в перемогу, Великдень – це завжди віра у майбутнє. Освятив великодні кошики протоієрей Богдан Антонюк. Христос воскрес, воскресна Україна. На це ми справді надіємося, цією молитвою люди і приходять у храм. Адже кожного дня по всіх храмах України, Православної Церкви України, я думаю, і інших конфесій також, ця молитва за перемогу над агресором, над російським військом, перемогою добра над світлом підноситься кожного дня на богослужіннях, молебнах і інших службах, які є в нашому богослужбовому колі. Тому тільки з цією молитвою і просимо до Бога, і наше серце лине в цій молитві про перемогу, про наше військо, збереження кожного воїна, захисника чи захисниці, і повернення їх вже також їсти цю Пасху при святковому столі. О 13-й годині розпочалося освячення великодніх кошиків в архікатедральному соборі непорочного зачаття Пресвятої Богородиці Української греко-католицької церкви. 87-річна Христина Савка показує свій кошик. Пасочка, масло, яйця, колбаска. Жінка каже, потрапила у Тернопіль з Польщі у 1945 році внаслідок депортації українців Радянським Союзом. Розповідає, напередодні Великодня молиться за українську перемогу. Нині на фронті троє її родичів. Це наші воїни, які гинуть за нас, за нашу Україну. Кожен день молюся за них. Освячує свій кошик військовий Дмитро. Він приїхав у Тернопіль з Івано-Франківщини. Чоловік розповів, що 8 місяців служив у Запорізькій області. Захотілося таке велике свято посвятити цей кошик, тому що все ж таки нам потрібно щось вірити, і віра – це є сила. Я думаю, що найближчим часом дійсно буде мир, тому що ми до цього прагнемо, працюємо насчет цього. У кошику тернополянки Марії Волощук – Пасха, яку вона спекла за бабусиним рецептом. Крім традиційних складників, додає прянощі, розповідає жінка. Цедра, сік лимонний, отаке, всякі спеції. Бабці немає, а пасочка від бабці є. Заступник голови комісії Української греко-католицької церкви у справах молоді отець Роман Демуш освятив великодні кошики. Після страждання і смерті самого Христа приходить День Воскресіння. Саме його ми очікуємо вже у ці дні святкувати, споминати цю подію, яка вже відбулася. У нас немає сумнівів щодо факту Воскресіння. І з тим самим настроєм, напевне, ми готуємося до нашої перемоги, адже ми не сумніваємося в перемозі нашого українського народу, незважаючи ні на що. Лілія Лобур, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопіль.